Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Тема нашої прес-конференції наразі наступна. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Найпопулярніші міфи та як релігія сприймає ВІЛ інфікованих. Про це сьогодні говоримо з Іриною Божко, виконуючою обов'язки директора громадської організації «Синергія душ», та Світланою Родік, спеціалісткою громадської організації цієї ж, та Наталею Гейман, координаторкою проєкту «Позитивна віра». Я вас вітаю. Ну що ж, пані Ірино, з вас почнемо. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню дату, 1 грудня. Наскільки вона важлива і чому вона має бути? 1 декабря – це Всемирний день боротьби зі СПІДом. Начали ее отмечать с 1988 года. Да, для чего цель, да, вообще этого дня, почему это все, чтобы привлечь внимание общественность, чтобы более наше все население было более обезнано. Очень мало информации, за счет этого страдают и люди ВИЧ-позитивные, и люди, которые еще не знают о своем статусе и боятся идти куда-то обследоваться, да, если они уже понимают, что у них есть какая-то проблема. С этого и поэтому мы пытаемся 1 декабря, и не только 1 декабря, но и все остальные дни, мы пытаемся достучаться и более дать больше и шире информации о этой проблеме. От, власне, зараз про це і будемо говорити, так? Коротко, різниця між ВІЛ та СНІД багато хто не розрізняє. Можна я відвечу? Будь ласка. ВІЧ – це інфекція, яка, ну, будемо так говорити, розрушає постепенно імунну систему. СПІД – це вже заболівання, це вже приобретенный иммунодефицит, и этот диагноз СПИД ставят уже, когда иммунная система практически разрушена и присоединились разные заболевания, оппортунистические, ну, разные тяжелые заболевания, которые идут вследствие снижения иммунитета. Чи відомо, як багато, наприклад, в нашій області чи в місті ВІЛ-інфікованих? ВИЛ-инфикованных, ну, я знаю, я не могу сказать точные цифры, но в городском центре СПИДа на диспансерном учете состоит около 7 тысяч активной диспансерной группы. Это сюда еще не входят кабинеты доверия, которые у нас в городе тоже имеются. То есть, ну, проблема есть и проблема большая, проблема, серьезная проблема. Как эта проблема изменилась за последние 5 лет? Ну, во-первых, немножечко упростилось само выявление и доведение до лечения. Если раньше, допустим, человека выявляли, он там ждал какие-то определенные анализы, там он сдавал иммуноферментный анализ, он ждал около там 2 недель, потом у него брали специфические анализы, CD-клетка и вирусная нагрузка, это еще 2 недели, то сейчас можно в один день человек делает тест, если у него выявляется ВИЧ-инфекция, он может в этот же день стать на диспансерный учет и получить АРТ-терапию, что сокращает вот, ну, вот эти вот потери, когда человек пока и... Ну, и думает, вот пока это, боится все это время. Есть специалисты, сейчас больше появилось все-таки специалистов в этой теме, которые могут проконсультировать человека, не дать ему остаться с этой проблемой один на один. Это очень, ну, немаловажно. Есть психологи, которые работают, есть социальные службы, социальные работники, которые работают, которые очень опытные в этом мотивационном, вот таким вот, рассказывать людям об этой проблеме, не дают им упасть духом, как говорится. И есть еще такие, как консультации по типу равный равному. То есть человек, который с ВИЧ-инфекцией, уже который принимает АРТ-терапию, рассказывает от первого лица. Это очень, ну, так действенное такое. Поэтому, конечно, изменилась ситуация. Чи є в суспільстві міфи, ну, стовідсотково вони є, і чи відповідають вони дійсності, і які міфи це є, ну, стосовно ВІЛ? Стосовно ВИЛ очень много мифов. В первую очередь о том, что можно инфицироваться от человека, который просто вот ВИЧ-инфицированный человек, и мимо него проходишь, и от него можно инфицироваться. Это миф, это неправда. Есть определенные пути передачи, это кровь, вагинальное выделение, сперма и грудное молоко. Все, других путей нет. Есть такой миф, когда говорят, что, допустим, от укуса комара тоже можно инфицироваться. Это миф на самом деле. Ну, во-первых, потому что если бы,
ну, так просто было бы, ну, кусают комары всех. Ну, было бы так где-то приблизительно 90% населения ВИЧ-инфицировано. И, ну, самое главное, что комар кровь не впрыскивает, а, ну, высасывает. Поэтому инфицирование произойти просто невозможно, ну, не может, нереально. Ну, при рукопожатии, при там, пользовании одним бассейном, при, на работе, при об'ятиях, при поцілуях ВІЧ не передається. Власне, є ще декілька міфів. Так, от, якщо немає симптомів, то немає ВІЛ-інфекції. Це міф? Так, да, це міф. Це міф, так. Да. Чоловік, інфіцірувався ВІЧ-інфекцією, може і 10, і 15 років не ощущать абсолютно ничего и жить абсолютно нормальной жизнью. Все зависит от иммунитета человека. Тобто и ВІЛ-инфіковані люди не помирають рано? Як знову ж таки існує такий міф? Нет, ВІЧ-инфіцировані люди, уже, у которых установлен діагноз, они принимают РТ-терапию, они живут абсолютно нормальной, полноценной жизнью. От, наприклад, щодо вагітності, пологів, чи завжди ВІЛ-інфіковані матері передають своїй дитині цю інфекцію? Ні, це теж міф, не завжди. Многие наши пацієнтки, у которых уже є ВІЧ-інфекція, вони рожають абсолютно нормальних здорових діток при умові прийняття РТ-терапії. Ви як громадськість, так і як громадська організація, яка безпосередньо допомагає таким людям в суспільстві. Розкажіть про права ВІЛ-інфікованих людей. Що варто їм знати? На самом деле права ВИЧ-инфицированного человека ничем не отличаются от прав человека, который живет в принципе в обществе. Он точно так же имеет все права там, на работу, на медицинское обслуживание, ну, на все, на то, что имеет, на образование и так далее. То есть то, что происходит на самом деле, это дискриминация, которая из этого не люди. Из этого люди и закрываются, из этого люди не идут тестироваться, именно из-за того, что потом произойдет, потому что на них сразу вешаются ярлыки, это стигма, а потом и за счет этого их дискриминируют. Выгоняют с работы, там, они не говорят, допустим, работодатель может не говорить, я тебя выгоняю, потому что ты ВИЧ-инфицирован. Нет, но подводят так, что человек сам будет вынужден уйти. Точно так же, допустим, медицинское обслуживание. Ну, хотя мы говорим, что у нас уже сейчас медицинское обслуживание, и медики, ну, уже на таком уровне, что они понимают, но все равно сталкиваются ВИЧ-инфицированные люди с такой дискриминацией. Ну, у тебя ВИЧ-инфекция, что ты хочешь? Например, такие вот слова. Ну, что ты думаешь, что ты там, допустим, ВИЧ, и, ну, ты хочешь, чтобы ты так быстренько выздоровел там, или... Хотя все препараты, которые назначаются человеку без ВИЧ-инфекции и практически ничем не отличаются от тех препаратов, которые назначают при ВИЧ-инфекции, когда человек пьет АРТ-терапию. Поэтому из-за вот этих вот стигм, из-за вот этих вот дискриминаций и происходит то, что люди закрываются, не хотят, ну просто не хотят даже знать. А ВИЧ-инфекция это, ну, не грипп, он разрушает иммунную систему и идет к тому, что человек погибает. А як звернутися до вашої громадської організації, якщо потрібна допомога? І яку допомогу ви можете надати ВІЛ-інфікованим людям або ж людям зі СПІД? Ну, к нам може обратиться любой человек в нашу організацію, независимо от того, есть у него статус или нет. Мы проводим тестирование на базе наших комьюнити. Тестирование быстрыми тестами – это по крови. И на сегодняшний день еще уже появились новые тесты, это оральные тесты. Это околодесневая жидкость. Человек может самостоятельно сам себе его сделать, и через 15-20 минут он получит уже результат. Наши соцработники всегда проконсультируют до теста, после теста, все расскажут. И если, не дай бог, у человека выявляется ВИЧ-инфекция, наш соцработник в буквальном смысле слова берет этого человека за руку и сопровождает его на всех этапах до постановки на лечение. Если есть необходимость, наши соцработники сопровождают еще в течение полугода таких пациентов. Угу. Ось так, щодо соціальної підтримки, моральної. Це не менш важливо. У нас в організації є психолог. Наші соціальні працівники пройшли дуже багато тренінгів обучаючих
они достаточно квалифицированно дают консультации, и у нас очень хорошая команда, все очень большие молодцы, и у нас, ну, на сегодняшний день, знаете, мы очень редко даже обращаемся к услугам психолога, хотя он у нас есть, как-то справляются своими силами. То есть если правильно человеку рассказать в данный момент, да, поддержать его, не отвернуться, а подать руку помощи, ну, это всегда действенно и всегда работает. Самое главное – это, ну, знать. Дякую. Пані Наталія, ви координаторка проєкту «Позитивна віра». Що це за проєкт, та як у Дніпрі взагалі от, релігія, віра приймає таких людей от, з ВІЛ-інфекцією, які мають такі ж права, як і всі ми? Ну, насправді я нічого не скажу нового, що сказали колеги. Продовжу тему, да, стигми і дискримінації, і якраз проєкт «Позитивна віра», мобілізація релігійних громад щодо подолання стигми і дискримінації до людей, які живуть з ВІЛ, якраз і націлений на підтримку, да, і на зниження стигми і дискримінації. Проєкт реалізується громадською організацією «Леос Україна» та мережею «100% життя». Колеги знають, тому і працюємо ми з священниками, та з будь-якою релігійною організацією. Тобто це не є, хоча «Леос Україна» – це організація там Православної церкви України, тим не менш ми працюємо, це міжконфесійний проєкт. Священники будь-якої конфесії, там духовні лідери проходять спеціальні курси про те, як спілкуватися з інфікованими людьми, про те, як себе поводити там на сповіді, в церкві і так далі. Тому що до будь-якого священника, да, до будь-якого релігійного лідера завжди приходять дуже різні люди з різними проблемами, з радощами і з усім на світі. І як з цим боротися, якщо, ну, верніше, не боротися, як підтримати і допомогти, якщо, наприклад, вважається, що церква і релігійні спільноти – це такі закриті, консервативні, да, організації, які, ну, звикли жити за своїми правилами, і люди, які не підтримують ці правила, вони, в принципі, завжди були відштовхнуті і так далі. На сьогоднішній день і мусульманська громада, і греко-католики, і католики, і православні готові працювати з ВІЛ-інфікованими людьми. Тобто, що значить працювати? Приходить людина і говорить, у мене ВІЛ-позитивний статус, да, там, на сповіді, неважливо де. Що робить священник? Він не говорить, іди кайся, іди роби там 40 поклонів чи ще щось. Він може взяти цю людину, поговорити, підтримати морально, дати розуміння, що людину в цьому храмі, там, в цій там мечеті, що її підтримують, що вона не сама, не залишити її. І далі вже передати в руки лікарів, там, соцпрацівників і організації, які займаються, да, ВІЛ-позитивними людьми. От, власне, про це ми говоримо. Крім того, в Україні діють і прес-служби, і релігійні засоби масової інформації. Для них так само проходять тренінги, як висвітлювати цю тему. Для того, щоб, знову ж таки, знизити стигму і дискримінацію щодо людей. Тобто не написати, вибачте, там, спідозний чи ще якось, да, там, чи що, там, не поставити тавро на людині і не сказати якихось речей, які, ну, реально будуть людину дискримінувати і стигматизувати. Пані Наталя, як часто стаються випадки, та чи вони є взагалі, коли священник, ну, дискримінує таку людину і поводить себе неправильно? На жаль, на сьогодні ще такі випадки трапляються. На жаль, існують релігійні організації, які не бажають співпрацювати, та, ну, не тільки в рамках цього проєкту, а не бажають виходити зі своєї мушлі і дивитися на світ трошки ширше. Ну, я не буду їх називати, але тим не менш вони є. Статистики я не знаю, ну, не можу її назвати, але поки що так є. Ми з цим працюємо, ми з цим боремося, ми переконуємо. На сьогоднішній день вже вийшла друком книжка «ВІЛ. Толерантність. Надія». Це посібник для священників і для духовних семінарій і академій, де описані всі, ну, не всі, а описані там конкретні випадки з життя конкретних людей, да, як вони заразилися, як вони жили, що до цього призвело, і як священнику, майбутньому священнику, працювати з такими людьми.
От ця книжка впроваджується, вона вийшла завдяки церквам, і вона вийшла завдяки ВІЛ-сервісним організаціям. Тобто, ну, цей підручник, цей посібник сьогодні впроваджується в декілька духовних семінарій і духовних академій. Це прекрасно. Ще питання до вас буде. Якщо людина з ВІЛ-інфекцією хоче бути анонімною, та аби так її секрет не вийшов за, наприклад, сповідь зі священником. Священник в цьому разі як має діяти? Ну, насправді, священник в такому разі має працювати виключно з людиною, тобто, ну, домовлятися, да, давай підемо до лікаря, давай звернемося до там організації там 100% життя, там синергія душ і так далі, і діяти тільки в цьому ключі. Але знову ж таки все залежить від совісті, да, там духівника і від людини, яка готова прийти до священника і сповідатися і розповісти про свою проблему. І коротко, в двох словах, який результат ви очікуєте від цього проєкту? Ну, на сьогоднішній день результат того, що ми посадили за стіл людей різних конфесій, священників різних конфесій, для того, щоб вони змогли все ж таки вийти за рамки своїх якихось переконань, прийняти людей з різними хворобами, не тільки з ВІЛ, з туберкульозом, з гепатитом С, з ковідом, да, тому що ж, ну, ми всі розуміємо, як це зараз відбувається, що стигматизується будь-яка хвороба. І щоб вони вийшли до людей, і вони вже виходять до людей, наприклад, в Дніпрі ми з одним капеланом їздимо по військових частинах і проводимо бесіди з військовослужбовцями на цю тему. Тобто священник вже виходить і говорить до людей про те, що мені не важливо, де ви захворіли, мені не важливо, яка у вас хвороба, важливо, щоб ви про неї сказали мені, лікарю, і отримали лікування. Тому що для священнослужителя основним таким пріоритетом є життя людини. І, до речі, хочу ще сказати, що серед священнослужителів так само є люди з ВІЛ-позитивним статусом. І є такі священники, які цього не приховують, і це вже теж плюс. Вони завдяки нашій співпраці, завдяки тому, що ми говоримо і ведемо таку адвокацію, вони почали про це говорити. Тобто, ну, соромитися немає чого. Ми всі живі люди, і хвороба може торкнутися будь-кого. Ну, не можна думати, що це когось у мене. Да, ну, ясно, що є якісь моменти, да, де ми можемо цього уникнути, але поки ми живі, ми можемо наразитися на будь-яку хворобу. І важливо, щоб суспільство припинило стигматизацію і дискримінацію людей за будь-якими ознаками хвороби, статі, кольору шкіри і так далі. Дякую вам. І що ж, наостанок, пані Ірино, пані Світлано, давайте ви звернетеся до містян та аргументуєте все ж, чому та як треба таких людей сприймати у суспільстві, а не так, як наразі, на жаль, в більшості людей їх сприймають. Будь ласка. Ну, хочеться обратитися ко всім і призвати всіх людей протестироваться, пройти проверку, сдать все анализы, следить за своим здоровьем, потому что это здоровье, это жизнь, это ваша жизнь. И относиться к людям, если вы знаете, что рядом возле вас живет или сосед, или родственник, или кто-то ВИЧ-инфицированный, относитесь, пожалуйста, к этим людям, ну, со всей толерантностью, с пониманием, потому что они очень нуждаются и психологической поддержки, моральной поддержки, и ни в коем случае их не осуждайте. Сейчас уже на протяжении очень многих лет сама ВИЧ-инфекция, она вышла за рамки уязвимых групп, то есть не все наркозависимые, и там не все женщины коммерческого секса, там мужчины, практикующиеся с мужчинами, только имеют ВИЧ-статус. Сейчас общее население очень много инфицировано ВИЧ-инфекцией, поэтому относитесь и не цепляйте никаких ярлыков, относитеся к людям так, как к людям. Пані Ірино, кілька слів від вас. Любите себя, цените своих родных и близких. Мы всегда рады помочь. Наша организация всегда открыты двери. Пожалуйста, приходите к нам, тестируйтесь. Независимо от того, были у вас какие-то рискованные поведения или не были, мало ли, никто не застрахован в жизни, кто-то может ответить за себя, за своего партнера, точно никто не может быть уверен. Поэтому добро пожаловать, всегда ждем, двери открыты. Все наши контакты есть в социальных сетях, мы «Синергия душ». И любите себя, цените своих и близких. И всем крепкого здоровья.
Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали і поговорили про таку важливу тему. Я нагадую, що в наших гостях були Ірина Божко, виконуюча обов'язки директора громадської організації «Синергія душ», та Світлана Родік, спеціалістка громадської організації «Синергія душ», і Наталія Гейман, координаторка проєкту «Позитивна віра». Говорили про Всесвітній день боротьби зі СНІД, про міфи, про те, як релігія сприймає ВІЛ інфікованих, та взагалі, чому ми повинні бути толерантними та не допускати дискримінації до таких людей. З вами була Анна Горбанчук. До побачення.